Збив пішохода та врізався у стовп водій тролейбуса по вулиці Короленка у Кропивницькому. Сталося це 12 жовтня ввечері. Момент зіткнення зафіксувала одна з камер відеоспостереження. Водій тролейбуса номер 10 на пішохідному переході не помітив пішохода, чи нібито пішохід раптово вискочив на проїжджу частину, встановлюється слідством. Внаслідок аварії водій тролейбуса отримав забій руки, а 50-річний чоловік, який переходив дорогу, закрито черепно-мозкову травму. Хворого було оглянуто цього чоловіка і з попереднім діагнозом черепно-мозкова травма доставлено в обласну лікарню. О 18:54 його вже було доставлено в обласну лікарню. Сам зізнався, що він після роботи вживав алкогольні напої. На момент аварії в транспорті було 15 пасажирів, жоден з них не постраждав. Втім, тролейбус зазнав значних пошкоджень. Розбите лобове скло, фари, інформаційне табло і дах. Ремонт обійдеться в понад 100 тисяч гривень. Збитки великі. От на сьогодні ми саме основне, що в нас в тролейбусі ніхто не постраждав з пасажирів. Водій, слава Богу, теж, той пішохід, щоб в нього було все в порядку. Якщо з людьми все буде в порядку, я думаю, що матеріальні збитки вони відновляться. Відремонтувати транспорт планують до кінця місяця, а чоловік, якого доставили в обласну лікарню, вже знаходиться вдома. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Жодної смерті серед тих, хто отримав дві дози вакцини від ковіду на Кіровоградщині, не зареєстровано. Натомість 96% захворілих на коронавірус в області не були вакциновані хоча б однією дозою. Головна санітарна лікарка області Надія Оперчук зазначила, імунітет після вакцинації починає формуватися мінімум за 2 тижні. Серед тих 283 тисяч, які щеплені, сьогодні у нас 3 випадки зареєстровані летальні, але це не пов'язані з вакцинацією. Перший випадок – це чоловік 94 роки, який помер від ускладнення коронавірусної хвороби, мав багато супутних захворювань. Щеплення він отримав за 8 днів до проведення, до появи перших симптомів. 2 інші випадки також – це люди за 65 років, 66 і 67 років. Вони отримали також по одній дозі вакцини. В цих випадках вони вакцинацію провели собі за 7 днів до появи перших симптомів. Військова кар'єра Олександра Четверикова почалась ще 13 років тому. Одразу після закінчення медичного коледжу вступив до лав внутрішніх військ, нині Національної гвардії України. Працював санітарним інструктором патрульної роти. Ізюм, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Краматорськ, Новодружівка, Новотроїцьке, Лисичанськ. Для чоловіка це не просто точки на мапі. Там втрачав своїх товаришів. Ці часи тяжко згадувати, так як дуже багато наших побратимів, товаришів мали поранення, а також є і загиблі. Це самі тяжкі роки для наших підрозділів були. В боях 2014-го він був одним санітарним інструктором на 370 осіб. Втім, рятував військових не лише свого підрозділу. А під час другої ротації виніс з поля бою командира частини Олександра Радієвського. Під час мінометного обстрілу отримав поранення і сам. Під час звільнення міста Лисичанськ. Це було 23.07.2014 року. Осколкове поранення лівої сторони тіла, коли надавав допомогу своїм побратимам, теж які отримали поранення. Нині він командир патрульної роти стрілецького батальйону. В його підпорядкуванні чимало військових. Завжди приходить на допомогу, якщо потрібно. Ніколи в будь-яке время суток він завжди готов від своїх підлеглих взяти телефон, там прийти на допомогу, порадитись нам щось. Бо случаї бувають різні на службі. Він теж також допомагає нам завжди. Військова служба неабияк згуртувала нацгвардійців, розповідає Сергій Пикалюк. Окрім військової служби, де майже весь час знаходимося, взагалі маємо ще змогу відпочити, пограти в футбол, в якісь ігри, ну, культурно провести дозвілля. Та, звісно ж, командир роти нас ніколи не залишає, приймає активну участь. Активну участь, навіть в змаганнях серед підрозділів наших, постійно. Денис Мерзлікін каже, для них командир – приклад не лише як військовий та патріот, а й як особистість.
телефонує у вихідний день, коли рота вихідна, організовує певний досуг. Мені, ну от ми турнір з роти провели влітку по волейболу. У нас там біля річки. Це просто його ініціатива. І він не робив це, не оголошував, що турнір, то просто давайте зберемося. Повага до будь-якого командира з'являється тоді, коли командир знімає погони. От це людина з великої букви. Окрім охорони громадського порядку в області, нерідко виїздять й до інших міст на масові заходи. Попри поранення, Олександр Четвериков ні разу не пошкодував, що обрав для себе кар'єру військового. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Захисників та захисниць України привітали студенти у Кропивницькому. Святковий концерт організували в Центральноукраїнському державному педагогічному університеті імені Володимира Винниченка. На захід завітали учасники оркестру 3-го окремого полку спецпризначення імені Святослава Хороброго. Хочу дуже сильно подякувати їм за їхню роботу, сказати дуже велике спасибі за те, що боронять нашу Україну, відстоюють свої права та показують свою мужність і силу проти країни-агресора, і побажати їм натхнення у всьому, і щоб вони трималися до останнього, і знали, що кожен громадянин, кожна душа українського народу за них. 70 червоних, гостролистих або канадських дубів висадили у селищі Олександрійському. Акцію присвятили Дню захисника і захисниці України. Саме тому і обрали дубки як символ сили, стійкості і непоборності. Садити саджанці вийшли і дорослі, і маленькі жителі селища. Я прийшов сюди з папою, з мамою, щоб допомогти їм і посадити дерева, щоб було красиво. Красиво і щоб людям нравилось. Участь в акції взяли учні та вчителі місцевого загальноосвітнього закладу та музичної школи, працівники будинку культури і просто небайдужі жителі. На думку старости селища, такі заходи згуртовують і об'єднують громаду. У нас прийшли і школярі прийшли на цю акцію, і працівники прийшли, і просто громадяни, і маленькі дітки прийшли, які виростуть в цьому селищі, будуть бачити і говорити, що це дерево іменно садив я. І такі акції нам потрібні, і дерева нам потрібні, тому що селище вже ж йому більше 60 років, навіть більше 70 років. І ми дивимося, от, наприклад, тополі, вони вже себе зживають. І багато у нас зараз дерев стоїть на спил, і замість них треба садити теж дерева, які приносять, які дають кисень нам, які радують наше око. Воду для поливу надав підрозділ пожежно-рятувальної служби, а саджанці – представники благодійної організації «Шлях до життя». Красні дуби в кількості, ну, штук 70, десь так приблизно вважали, допомогли нам доставити і знайшли їх в Вінницькій області наш волонтер, наша організація «Шлях до життя» Екатерина Ящук. Вона постійно участвує в озеленении міста і, ну, ми благодарні от із організації. Саджанці посадили на згадку про загиблого в АТО уродженця селища Павла Кравченка. Півсотні дерев висадили по периметру майданчика, розташованого поруч з будинком культури вздовж вулиці Садової. Ініціаторка проведення акції – журналістка телеканалу «Вітер» Євгенія Ніколаєва. Я виросла в цьому селищі, тому для мене принципово благоустрій цього населеного пункту. Зараз триває така пора озеленення, і тож ми вирішили посадити тут півсотні дерев. Я дякую «Шляху за життя», який допоміг в отриманні саджанців, а також за те, що мою ініціативу підтримала староста селища. Сподіваюся, що всі деревця приживуться, і вони будуть добрим нагадуванням про добрі справи. Ще близько двох десятків червоних дубків висадили у центральному сквері селища. Днями акція з озеленення відбулась і в Олександрії. В її рамках за сприяння організації «Шлях до життя» висадили півсотні ялин у дворі аграрного технікуму, перед міською поліклінікою та на подвір'ї центральної районної лікарні. Анна Гончаренко, Олександр Стрижак, телевізійні новини СІБІН. Чотирнадцятого жовтня очікується дощів, день без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду.
По області температура повітря в день становитиме від 9 до 14 градусів тепла, вночі 3-8 вище нуля. У Кропивницькому в день 11-13 градусів тепла, вночі від 5 до 7 градусів вище нуля.